Значить, Лев з того часу, як русин офіційно заявить, що він русин і його язик русинський вступає в силу закон України за захист національних меншин, їх язика і культури? Да, іменно так. Ми бачимо, що лише тоді, коли є заява усна, мало значить письмова важна, чому дуже просили деяких голів русинських організацій ніколи не робити письменні заяви. Закликайте, говоріть, грузіться, но ніч не пишіть. Іменно так судили, і не за якісь заклики, а реально за те, що ми наповнили владі про наші нарушені права. На жаль, в Україні напоминати про своє право на школу безплатно, на медицину безплатно, на соціальну допомогу. І на друге, увы, почти прирівняється до кримінального злочину. Ну так і ми достатньо раз напоминали властям держави про те, що наше право було нарушено, видимо, думаємо на будущее, що времена прийдуть більш благодатні і наше право буде реалізовано. Причому право русинов, воно реалізовано є у європейських державах, тобто в Європейському Союзі, в Словакії, Польщі, Венгрії, Румунії, в Чехії, ну і в Америці. То якщо Україна робить вид, що вона хоче йти до Європи, а все європейське порушує, в тому числі і не визнає русину, то навіть невизнання русину є достатньим основанням, щоб Україні відказали надіятися на вхождення у Європейський Союз. Но ми русинам всім напоминаємо, 30 років не чекають нас в Європейському Союзі, да й ми не рвемося туди. Простий народ увидів, що морковка перед осликом, ніяких європейських цінностей не буває. То, що ми там увиділи, у нас наші цінності, загальноукраїнські або цінності русинського народу незрівняно, або рівні, або вищі європейські. Отже, держимося кожен свого.